Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Добрий день, телеглядачі! Пане Володимире, ну важко питати про якісь стратегічні абсолютно стратегічні узагальнення. А мабуть, от тільки дослідники, які величезною кількістю даних володіють, можуть про таке говорити. Але чи дійсно є такі оптимістичні зрушення? Як виглядає ситуація на передовій? Чим ви можете поділитися? Ну, ситуація мало чим змінюється насправді протягом уже багатьох місяців. Тривають бої, тривають постійні і артилерійські дуелі, передусім, тому що у ворога, на жаль, все ще лишається перевага і в кількості боєприпасів, і в кількості засобів, і в кількості гармат, стволів тощо. Так само у ворога набагато більше живої сили. Те, що ми бачимо з там лінії кілометр, 2, 3, 5, 10, то всі ці тули, всі посадки, всі там ну, якісь накопані місця, якісь укріплення, всі вони насичені оцими ваньками-мобіками, тобто у ворога немає дефіциту в живій силі, на жаль. От. І, власне, наша задача просто щодня монотонно, незважаючи ні на що, ні те, що всередині країни, ні на ті, які відповідно виклики є, ні те, що, скажімо так, відбувається там на зовнішньополітичному фронт, ну, напрямку, скажімо так, все одно винищувати кожного окупанта, монотонно завдавати ударів і знищувати. Наша робота в першу чергу, як кожного бійця, кожного солдата сил оборони, це тримати рубежі, це тримати оборону. Зокрема, наші бійці 4-ї бригади Національної гвардії рубіж це роблять на відмінно. Так само підрозділи батальйонів «Свободи» 3-го, 4-го зараз активно відбивають всі можливі диверсійні там спроби ворога просуватися. І в цих умовах ворог розуміє, що ну шансів там просуватися у нього немає, і вони все ж таки намагаються все це компенсувати свій вплив шаленим вогнем з мінометів, артилерії, будь-яких засобів, кулеметів тощо. І відбувається вже протягом багатьох місяців, тобто фронт, вся лінія фронту, вона гаряча, вона не на мить не вщухає, триває повний загальновійськовий бій з усього озброєння, що є, працюють всі калібри, всі засоби, всі військовослужбовці, скажімо так, всі воєнні на своїх засобах працюють для того, щоб перемолоти, для того, щоб знищити окупантів, для того, щоб подавити вогонь окупантів, щоб вони не піднімались, щоб вони не стріляли. Ну, зокрема, дуже важливо, треба відзначати контрбатарейну боротьбу. Те, як наші пілоти, те, як наші артилеристи завдають контрударів для того, щоб максимально убезпечити, щоб ворожа артилерія отримувала відсіч, отримувала по зубам, як тільки... Але, на жаль, я повторююсь, у ворога набагато більше боєприпасів до всіх калібрів абсолютно і набагато більше живої сили у ворога. Вони насичують ці окопи, лінії, там і перша лінія, і друга лінія, і третя лінія, умовно кажучи. Це просто ну, нариті укріплення, нариті окопи. Ну, щоб їх було менше, ось цих боєприпасів, тому завдаються удари по логістиці в ближньому тилу ворога. І деякі новини от про такі події теж надходять. Тимчасово окуповані Оленівці Донецької області, а це за 10 кілометрів від лінії фронту, знешкоджене вузол зв'язку російських загарбників. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Мобільний зв'язок для окупантів тепер теж недоступний. Та і з інтернетом проблеми, за словами Андрющенка, це не дозволить ворогу коригуватися по лінії фронту. Пане ось Володимире, ось подібні новини, наскільки вони допомагають нам ефективніше працювати і зі сторони ворога унеможливлюють оборонятися? Я не втомлююсь казати, що сучасна війна – це війна технологій, війна комунікації, війна логістики, війна взаємодії і правильного управління, правильної комунікації, правильного управління, як наслідок. І, відповідно, будь-яке ускладнення життя окупантів, тобто
не тільки пряме нанесення по ворожим цілям, я маю на увазі по ворожій піхоті, що ми щодня робимо, але й нанесення ударів по складам, по місцям комунікації, по місцям логістики, по місцям, зокрема, те, що ви сказали, по місцям зв'язку, це ускладнює управління боєм окупантів. У нас є багато в чому переваги, давайте відверто казати, зокрема, те, що працює система Ілона, це є доволі велика перевага, тому що це полегшує комунікацію. І, в принципі, сучасна війна – це війна технологій. У нас на крок, на два, на три, завдяки нашому хисту, завдяки нашому розуму, завдяки допомозі західних партнерів, власне, використання технологій набагато вище. І пане Володимире! Речник Східного управління військ, це в продовження вашої тези, вашої відповіді. Пан Євлаш каже, що Росія зазнає у 7-8 разів більше втрат у обороні, ніж ми у наступі. Тобто правильно я роблю висновок, що це вперше, в принципі, в історії усіх війн, що ворог, який обороняється, зазнає більше втрат, ніж ті війська, які наступають. Мені складно робити таку статистику, я не маю всієї статистики, відверто кажу, я сподіваюся, що воно дійсно так і є. Я більше того, що сподіваюся, що ворог несе втрати в 20-30 разів більше, тому що життя кожного нашого українця, кожного нашого героя, це не може взагалі бути предметом будь-якої статистики, будь-якого порівняння. Тому що на тій стороні, давайте відверто, ми утилізовуємо різне, вибачте на слові, біосміття, яке посміло прийти на нашу українську святу землю, взяло в автомати в руки, щоб вбивати мирних українців, щоб просто порушувати мир і спокій, просто для того, щоб кровава нажертися, я не знаю чого. Всі вони є злочинцями, всі вони є негідниками, яких треба бажано утилізовувати якомога швидше. І повертаючись до фрази, цитати, яку ви зазначили, мені складно на це відповідати, але я знаю, що кожен боєць, повторюю, що Національної гвардії рубіж бригади, що батальйонів 3-4 Свободи і Сила Свободи роблять все можливе, щоб навіть одного окупанта пошвидше, одного виявленого, підкреслюю, не тільки одного, а одного, кожного, напевно, виявленого окупанта пошвидше прибрати з нашої української землі. Оце головне, і про це треба говорити. І кожен солдат, коли бачить ціль, він веде влучний вогонь. І наш вогонь набагато влучніший. Можливо, від цього певне трактування, і ця виходить цитата. Але я сподіваюся, в принципі, не буде порівнянь статистики, і ми будемо говорити тільки про втрати ворога, а про втрати українських героїв взагалі не доведеться говорити. Так, важливо, щоб не доводилося. Я дякую вам за звитяжну роботу, дякую вам за те, що поспілкувалися із нами, що надаєте інформацію нашим глядачам. Важливо розуміти і важливо додавати теж сигнал підтримки. Все суспільство повинно бути зараз єдиним, а інформація для цього, інформування влучне і належне, є основним. Володимир Назаренко на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ». Спасибі вам і рухаємося до наступних тем.